Владислав Гіда у кікбоксингу понад 10 років. За цей час здобув титул чемпіона Європи за двома версіями – фул-контакт та лоу-кік. Два часи – це, тобто я тренуюсь 2,5 години, коли у мене просто, допустим, нету підготовки до соревнованням. Коли у мене вже починає підготовка, то там вже по 3 тренування в день. Отак режим починається. У цьому бою переміг Євген, дебютант змагань. Кікбоксингом займається 2 роки. Сьогодні він став чемпіоном Донецької області у версії лоу-кік. Це перша перемога такого рівня. Тренування пройшли не зря. Так будемо тримати і далі, будемо стремитися до великим побідам. У змаганнях взяли участь спортсмени віку від 7 до 25 років. На чемпіонат приїхали команди з 12 міст області. Розмовляю з тренерами і сам себе ставлю задачу – виховати здорову молодь. Зараз йде гриб, всі діти участвують. За результатами змагань сформують збірну команду області, яка представлятиме Донеччину на чемпіонаті України, що відбудеться за 2 тижні у Хмельницькому. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події.